На Волині з розповсюдженням ковіду борються з залякуванням штрафами. Волиняни нічого не знають про роботу Погуляйка та його команди. На Волині посилюють карантинні заходи. В прямому ефірі телеканалу «Аверс» підсумковий випуск новин на часі. У студії працює Ірина Кудря. Вітаю. Спалах коронавірусу на Ратнівщині. Там лишень за одну добу COVID-19 підтвердили у 29 осіб. З них 20 – це віряни-баптисти, які відвідували два богослужіння. Мова йде про село Річиця. Там усі інфіковані прихожани однієї релігійної громади. Баптисти молилися групами по 10 осіб у житлових будинках. Про це повідомили на брифінгу в облдержадміністрації. До слова, це не єдине вогнище інфекції в районі, в селі Замшани. Півтори сотні людей прийшли на похорон. Як результат, 16 інфікованих. На брифінгу запевнили, що звертатимуться з цього приводу до правоохоронних органів, адже таке скупчення людей наразі заборонене. Аби локалізувати спалахи коронавірусу, на Ратнівщині посилюватимуть протиепідемічні заходи. Станом на сьогодні в районі лише офіційно зафіксовано 84 випадки інфікування. Ну і на Волині знову посилюють карантин. Таке рішення прийняла регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зокрема, згідно рішення комісії, знову забороняються міжобласні перевезення та зачиняються на карантин дошкільні навчальні заклади. Окрім того, вводиться заборона проведення релігійних заходів та участі в ній більше, ніж 10 осіб. А ще в області вирішили обмежити роботу ресторанів, кафе та торгово-розважальних центрів. За сьогоднішнього дня влада на місцях має право самостійно вирішувати, посилювати чи послаблювати карантин. Про це йдеться в постанові уряду від 17 червня. Кабмін визначив критерії, у разі невідповідності яким у регіоні можуть зробити жорсткішими обмеження. Зокрема, карантин в окремому взятому регіоні можуть посилити, якщо завантаженість ліжок у лікарнях, визначених для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом, становить більше як 50% від загальної кількості ліжок. Карантин можуть посилити, якщо середня кількість тестувань методом ПЛР та ІФА впродовж останніх 7 днів становить менше, ніж 24 на 100 тисяч населення. Окрім того, карантин можуть посилити, якщо коефіцієнт виявлення випадків інфікування COVID-19 в регіоні становить більше 11%, та якщо показник динаміки зростання випадків інфікування COVID-19 становить більше за 10%. Рішення про посилення карантину в області відповідно до постанови може прийняти регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за поданням головного державного санітарного лікаря регіону. Сьогодні, 22 червня, така комісія вирішила посилити карантин на Волині. Зокрема, вона прийняла рішення з 22 червня заборонити роботу закладів громадського харчування, торгово-розважальних центрів, фітнес-центрів та закладів культури. Окрім того, вводиться заборона на міжобласні регулярні і нерегулярні перевезення, зачиняються дошкільні навчальні заклади та забороняється проведення релігійних заходів за участі більше, ніж 10 осіб. Що стосується роботи закладів харчування, то вони зможуть приймати відвідувачів лише на літніх терасах і верандах. При цьому між відвідувачами має бути відстань 1,5 метра і не більше 4 осіб за столиком. Окрім того, як повідомляє прес-служба Волинської обласної державної адміністрації, в Ратнівському та Камінь-Каширському районах Волинської області, де виявлені спалахи коронавірусу, вживатимуть додаткових заходів для недопущення поширення інфекції. Як пояснюють в адміністрації, посилити карантин в області вирішили через несприятливу епідем-ситуацію. Зокрема, станом на 22 червня на Волині коефіцієнт виявлення випадків інфікування становить 21,16%, при рекомендованих не більше 11%. А показник динаміки зростання інфікування COVID-19 становить 23,5%, при рекомендованому не більше 10%. Марія Петрочик для новин на часі. Ось уже минуло півроку, як Юрій Погуляйко проміняв столичні апартаменти на скромний готельний номер у Луцьку, аби займатися проблемами Волині та волинян.
Допомагає йому в цьому ціла свита радників і заступників, яку місцеві ЗМІ уже встигли охрестити луганським десантом. І байдуже, що в деяких помічників навіть немає жодного досвіду у місцевому врядуванні. Менше з тим, півроку – це вже термін, за який можна підводити перші підсумки роботи. Чи відчули волиняни на собі активну діяльність нового голови його команди? І що вони думають з приводу цього? Дивимося далі. Минуло півроку, як на Волині керує губернатор Юрій Погуляйко. Однак побачити його та й почути дуже складно. Адже розмови з пресою очільник області всіляко уникає. Ба більше пояснюється тим, що багато працює. Ми вирішили поцікавитись у волинян, як же вони оцінюють результати роботи губернатора та його команди. Та що знають взагалі за губернатора? Я оцінюю, в принципі, негативно, ніяк. Можна оцінювати результатів, яких немає. Мене дивує оці заслані козачки, вони ніколи не можуть вирішити будь-яку проблему регіону, будь-якого, де вони не перебували і проблеми, яких вони не знають. Проблем на Волині набралося багато, починаючи від Луцького ринку, закінчуючи екологічними проблемами. Єдине, що вони зробили, це завели, я бачу, дуже швидко завели таких потенційних хабарників, мені здається, взагалі без голови. Це Нестеренко, який там зразу не встигши прийти, вже зразу вимагав побори. Друге, позаводили свої промислові об'єкти, які без погодження. Більше того, люди навіть не знають про те, хто ж такий Погуляйко. Я про нього нічого не знаю. Знаю, що засланий козачок і все. Чим запам'ятається волинянам Юрій Погуляйко? Ну, іменем і прізвищем. На запитання, що ж корисного зробив луганський десант для Волині, люди всі як один відповідають – нічого. Ну, що можна зробити корисно, коли результатів ніяких немає? Оце імітація роботи – це така, чесно кажучи, бутафорія бурної діяльності представника президента. Візьміть проблему, покажіть, що ви вирішили одну, другу, третю. Кінчиться цей блеф, це піжонство. І не треба пародії робити. Я розумію, що там влада нинішня пов'язана з пародійністю і з комедіями. Не треба перетворювати владу саму на комедію. Мешканці області не помітили за півроку бурхливої діяльності нової команди ОДА жодних результатів. Більшість опитаних волинян вважають, що керувати областю повинна людина місцева. Та це взагалі абсурд. Що тут таке має бути? Що в нас нема нормальних людей? Чи наших місцевих, луцьких якихось, це має бути місцева людина, яка знає людей, вулиці, райони. А тут приїхав невідомий якийсь злодюга і буде на нас волинянів обкрадати? На 100% буде крадіжки. Ніякі. По чому це бачите? Та взагалі видно, що нічого зробили. Дорогу зробили і на тому все закінчилось. А що, всю дорогу зробили? Так, да, навіть не всю. На Остилу взагалі нічого не зробили і не робиться нічого. Навіть дороги. Місцева влада, люди, які тут живуть, які знають проблеми на людей. Я думаю, так. Нещодавно під стінами Волинської ОДА пройшов мітинг, на який прийшли ветерани АТО. Адже питань до Юрія Погуляйка назбиралось чимало. Ба більше, мітингувальники зареєстрували петицію про звільнення його з посади очільника Волині. Також волиняни виступили проти команди Юрія Погуляйка, адже, на їхню думку, він призначає на керівні посади людей некомпетентних. Зокрема, згадали про скандальне звільнення Костянтина Нестеренка, екс-директора департаменту соціальної політики Волинської ОДА. Що корисного зробила команда Юрія Погуляйка на Волині? Поки що нічого, на мою думку, теж. І наступне питання. Чим запам'ятається діяльність команди Юрія Погуляйка та діяльність самого губернатора для Волиня? Ну, поки без діяльності. Як оцінити діяльність губернатора Погуляйка і його команди? Нашого губернатора? А я його не знаю. І ніколи не бачу. І що вони роблять? Бачу по телебаченню, що там заступники виступають. А хто він такий, що він робить, без поняття. Я то клоунада, ви що смієтесь? Нати його. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі. А далі історія про те, коли в боротьбі за життя важлива кожна секунда. Це вже говорити
Що вже говорити за дні? Медики Волинської інфекційної лікарні прокоментували смерть 5-річної дівчинки Вікторії Смаль, у якої була підозра на коронавірус, та попередній діагноз – пневмонія. За їх словами, встановили тільки у понеділок, і ніяких явних ознак хвороби у дитини не було. Новина про те, що у Луцьку померла 5-річна дівчинка Вікторія Смаль, сколихнула чи не усе місто. Батьки розповіли, що вони звернулися в лікарню у суботу через сильні болі у животі їхньої дитини. Медики 2 дні все ніяк не могли встановити діагноз, хоча попередньо у приймальному відділенні діагноз пневмонія був під питанням. Однак чомусь одразу взялися лікувати болі у животі. Як розповідає подружжя, дитину не дуже хотіли брати на стаціонарне лікування і запропонували покласти в одну палату з іншими дітками з підозрою на COVID-19. Спромоглися встановити попередній діагноз тільки після вихідних, аж в понеділок. Саме тоді зробили рентген легень дитини. Чому так пізно лікарі зробили це, батьки не розуміють. Понеділок робили УЗД і робили рентген. А чого так пізно зробили рентген? 12 годин дня. І він срочно сказав, подивилися результати. Сказали, що в легені як в снігу. В снігу, все, легені вже були поражені настільки, що вже виходу не було. І тоді вони почали годувати тільки реанімацію. Десь ні, вони не взяли її в реанімацію. Ще не взяли, але потім побачили, що симптоми погіршеного дихання. Послухай. Вони не взяли її в реанімацію спочатку, вони визвали реаніматолога. Він подивився, що вона вроді би ніби дихає нормально, і сказав, я тут не бачу поки що смислу переводити в реанімацію. Вже в обід, я вже кажу, ну подивіться дитину, лікарю знову, кажу, подивіться, їй недобре, їй живіт болить, їй погано. Вони прийшла лікар, пощупала їй пульс на руці, і медсестрі сказала бігом в реанімацію. Вони побігли, схватили мене, залишили в палаті, перенесли її в реанімацію. З того часу ми були в реанімації на кисневій масці. З 4-ї години дня. З 4-ї години дня під кисневою, так. І тоді, уточняйте, будь ласка, це була неділя чи понеділок? Понеділок, це все понеділок. Це тобто, можна вас уточнити, скажіть, будь ласка, субота, неділя, їй не робили рентгенту? Не робили. Ні, рентген. У них ніби рентген не працює. Розумієте, те, що я вам говорю за 4 лікарів, це ті, що приходять на зміну, послухайте. Просто я це все бачу. Вони приходять на зміну. Кожен свою зміну відпрацьовує, але він не є в тому відділенні постійно, знаходиться, допустимо, ми лежали в другому відділенні. Вони постійно на приймальній внизу, його треба постійно викликати. Оце 4 лікаря, вони змінилися за суботу-неділю. В понеділок вже прийшли лікарі, які працюють саме в тому відділенні, в другому, і тоді вони почали розглядати її діло ніби. Оце понеділок УЗД. Тому що симптомів для того, щоб... Крім живота, не було. Ні блаки ніяких не було. І вони перевели її в реанімацію. В реанімації під кисневу маску. І за той час, з 4 години дня приблизно, до 12 ночі, настав критичний стан. Коли сатурація впала до 41. Сатурація впала. І при мені, практично, я там дивився, наблюдав через вікно, при мені почали ставити ШВЛ. Лікарі ж запевняють, ніяких симптомів, характерних для пневмонії чи ковіду, не було. Кажуть, у покійної Вікторії болів тільки живіт, тому взялися лікувати черевну порожнину. Живіт в неї і далі був абсолютно інтактний, ну, тобто м'який. Цього лікаря, яка чергувала з неділі на понеділок, неї все-таки каже, ну живіт м'який, ну давайте ми будемо все одно викликати хірурга, тому що воно більше дійсно було подібно на хірургічну патологію. Зробили рентген фактично тоді, коли за вихідні стан пацієнтки погіршився. Тоді і виявили пневмонію, проте було запізно. Батьки переконані, саме через несвоєчасну діагностику не стало дитини. Адже перебуваючи в лікарні, вони кілька разів наполягали на рентгені їхньої дитини. Лікарі ж вирішили все ж таки перевіряти черевну порожнину. А лише заодно легені. Якраз приїхав хірург. От. Хірург, ну, теж категорично, що тут немає ніякої зовсім хірургії. От. Ну, але вирішили, ми так поговорили, що давайте зробимо все-таки рентген органів черевної порожнини, тому що, ну, бувають, на жаль, такі випадки, що воно не пропальповується, от, ну, щоб вже точно виключити хірургію. Ну, і заодно, звичайно, що ми зробили і рентген легень, ну, тому що воно і планувалося її зробити, оскільки діагноз ставився як пневмонія. От, зробили в органах черевної порожнини, патології не виявлено, а от легені в неї вже були уражені дуже сильно.
Лікарі кажуть, коли вже дівчинку поховали, результати на COVID-19 прийшли негативними, а дитині їх робили два. Разом з тим зробили тест дитині зарано, адже його проводять не раніше, як на п'ятий день хвороби. Тоді її можна виявити. Як такої, їх щоб насторожити, задишки, ну, як такої в неї не було, це вже була, ну, вже в понеділок в неї почало швидко все наростати. І навіть фактично через тиждень після смерті дитини досі остаточно ми так і не почули, від чого ж лікували і, найголовніше, від чого померла пацієнтка. Мовляв, треба чекати висновок патологоанатома. Очевидно, в цій історії одне. Якби дитині зробили вчасну і повну діагностику одразу, то, можливо, чесний порятунок не був би згаяний. Владислав Корнелюк, Мирослав Хотемчук для новин на часі. Не виходити з дому, бо штраф. Люди у селах Луцького району скаржаться. Кажуть, що дільничні інспектори залякують людей штрафами, щоб ті не виходили з дому. Зокрема, до нас зателефонували люди одного із сіл Луцького району та зазначили, що коли у їх село стало відомо про випадки коронавірусу, їм дільничний інспектор строго-настрого заборонив виходити на вулицю. Інакше штраф – 17 тисяч гривень. Отак зі слів лікують від коронавірусу. Ми ж поїхали в одне із сіл Луцького району та зателефонували у кілька сільських громад, щоб розпитати у місцевих, як лякають там людей штрафами і, зрештою, яка ситуація з коронавірусом у сільській місцевості. Це село Коршів Луцького району. Староста села Марія Тарасюк розповідає, що поки в них у селі офіційно жодного зафіксованого випадку коронавірусу. Щоправда, каже, що близько 6 людей з села нині знаходяться у обласній інфекційній лікарні. Однак у них коронавірус, за її інформацією, поки не підтвердився. Ну, у нас по даній інформації нас ніхто не інформує. Просто ми знаємо, це, знаєте, як оце сільське радіо у нас працює. Приїхала швидка, когось забрали і все. Просто є знайомі в інфекційній лікарні, які повідомляють, що такі-то там люди у вас поступили з підозрою на коронавірус і все, з пневмонією. Офіційно підтверджених в нас ще немає нікого. І нас ніхто не повідомив, і ми ще нічого не знаємо про офіційно захворюваних. Ну, але десь чоловік на порядка 6 чи 8 десь отак лежить в інфекційній лікарні з хворобою, про пневмонію і все. Ми нічого це всього не знаємо. Да. Пневмонія, не пневмонія ще офіційно не підтверджених коронавірусом. Серед тих, хто потрапив в інфекційну лікарню, місцевий священик Олександр. Староста села каже, що у нього підозра на двосторонню пневмонію. Окрім того, в лікарню потрапила і діякон, і церковний касир. Староста каже, у церкві всіх протиепідемічних норм дотримуються. Проходить і дезінфекція, і дозволяється обмежена кількість присутніх людей у храмі. Ну, я наскільки знаю, він просто він попав в інфекційну лікарню. Півтора суток десь тому він лежить з підозрою на пневмонію, двосторонню пневмонію. І наш диякон, яка служила, вона також була попала в лікарню, їхня вся сім'я хвора на пневмонію. І наша касир церковний також, вона вчора попала в лікарню з підозрою на пневмонію. А так офіційно ще заключення немає ніякого. Від початку карантинних умов, це коли ввели карантин, церкву відвідувало зовсім мало людей. Зовсім мало людей до сповіді, до причастя. Просто одиниці приходили, зовсім мало людей. Староста села зазначає, що не чула про випадки, щоб дільничні інспектори шантажували селян штрафами, аби ті сиділи вдома. Однак зазначає, що з початку карантину поліція часто заїжджає в село, перевіряє, чи дотримується карантину церква, магазин та люди. Були й випадки, що людей навіть штрафували за те, що ходили без масок. Просто патрульна поліція нас їздила по селі, і в перші от місяці карантину, це квітень-травень, були такі, що навіть їхали, якщо люди йдуть без масок по селу, це їх навіть попереджували і штрафували. Штрафували села, так, людей? Так. Були такі випадки? Були випадки, що... Багато один такий? Ні, не багато, одиничні були такі випадки, але були такі випадки. У селі люди про коронавірус говорять неохоче. Більшість кажуть, що нічого не чули або не знають. Дільничні інспектори до тих, з ким ми спілкувалися, не приходили. Навіть якщо ви от зараз бачите, в звичайний час то більшість людей сидять на городах, а як період карантину всі більше сидять зараз, чують по інтернету, слідкують в інтернет-джерелах і так бачать, то навіть дехто просто не спілкується між собою. Кожен переживає, бо велика кількість людей приїжджає, от деякі люди приїжджають з-за кордону, і більшість сидять в ізоляції. Нема в нас тут нічого. Нема, не чути було такого.
Ніхто не хворів? Ніхто не хворів, абсолютно ніхто. Їздить поліція, все контролює, та все. По магазинах чи до людей ще заходить? Не, до людей, все, як має бути. От тих, хто приїжджає, ти да. Контролює, так? А як їх контролює? Що вони там? Міліція приїжджає, просто дивиться, чи вдома сидиш ти все. Ага. Але ходять слухи, що люди... Ну, говорили, ну, що коронавірус є. Угу. Але хто? Да. Скільки людей, не знаєте, нічого такого? Всі переживають, бо діти маленькі є в селі з коронавірусу. А так я не знаю. Я ходив на роботу, хожу. У той же час у селі Вікторіани, яке знаходиться неподалік Коршова, є 3 офіційних випадки коронавірусу. Людей загалом там живе небагато, близько 30. Про це нам розповіла староста села Корші Марія Тарасюк. Коментар у старости села Вікторіани взяти не вдалося. Нині Галина Яковець у відпустці. А у селі Шепель, яке нині входить до Заборольської ОТГ, нам розповіли, що поки у них про випадки коронавірусу нічого не чути. Працівниця місцевого ЦНАПу відзначила, що час від часу цікавляться у ФАПі, чи не скаржаться люди на здоров'я, чи не приходять з симптомами. Поки випадків не було. Випадків, слава Богу, ніяких не зафіксовано у нас. У нас люди більш-менш дотримуються карантинного режиму. В автобусах у нас ті, що міський рейс приїжджає, то всі в масках. Угу. В магазинах у нас продавці теж в масках. У нас кругом вивішені оголошення на магазинах, що заходити по одному чоловікові і в засобах захисту. Щоб частіше ні, але приїжджали. З моєї пам'яті я бачила 2 рази, приїжджали поліція. Один раз перевіряли, чи дотримуються люди оцей обсервації, чи як вона там правильно називається, бо приїхали з Польщі. Ага. Потім в магазини часто приїжджають. Угу. А як перевіряють, чи дотримуються обсервації? Типу додому ходять, телефонують, чи як там ця процедура? Я навіть і не знаю, бо це просто в магазин вони приходили. На дільничних інспекторів дійсно нині покладається функція дивитися за тим, чи дотримуються люди самоізоляції та чи не порушують карантинних умов. Наприклад, дільничний інспектор, який, так би мовити, опікується Заборольською ОТГ, зазначає, що інспектори дійсно попереджають людей про необхідність дотримання карантину і про можливі наслідки його порушення. Однак, з його слів, ніхто нікого не лякає. Да, такі списки також приходили. Якщо там є в когось підтверджений коронавірус, то нам ці списки скидають, ми перевіряємо, чи вони. Фізично ходите, перевіряєте, чи можна й телефоном, до прикладу, телефонувати до людей? Дуже багато варіантів. Ну, як правило, наголошую, щоб з ними не контактувати. Питаємо сусідів по магазинах. Я людей не лякаю. Я просто попереджую, кажу, що якби є закон, повинні дотримуватись. Ну, не було, принаймні, конфліктів. У кожному селі ситуація різна. Десь лякають, десь рекомендують. Але, звичайно, в обох випадках, перш за все, потрібно бути свідомими і просто берегти себе і тих, хто вас оточує. До слова, станом на 22 червня у Луцькому районі офіційно зафіксовано 140 випадків коронавірусу. 3 людям цю недугу перебороти не вдалося. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин «На часі». Тринадцять команд різновікової групи випробували свої сили у турнірному поєдинку з баскетболу, який відбувся цієї неділі на стадіоні Східноєвропейського університету імені Лесі Українки. За ходом змагань спостерігала Ольга Яцюк. Недільний ранок порадував спортсменів своєю погодою. Тож близько 50 баскетболістів, як професіоналів, так і любителів, зібрались на стадіоні Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки на турнір з баскетболу 3x3. Такі змагання організували Луцька міська федерація баскетболу та баскетбольний клуб «Старий Луцьк». Ми вирішили, оскільки є дуже, дуже багато якби, бажаючих, прийняти участь в змаганнях. Ми, в принципі, з дотриманням всіх вимог, які зараз є дотриманням карантину, ми вирішили провести такий турнір спільно за підтримки Східноєвропейського національного університету. Сьогодні у нас вже є категорія до 18 років. Діти, 6 команд заявилося, 7 команд дорослих. Я думаю, що будуть дуже цікаві ігри, і ну, я б хотів би, щоб
такого плану турніри в нас були традиційними в Луцьку. Ну, що вихідних, щоб ми проводили такі змагання. Я думаю, що з кожним разом буде все більше і більше якби дітей. Баскетбольні змагання 3-3 сьогодні є досить популярними. Від звичайних вони відрізняються кількістю гравців. В команді не 5, а 3. А також зоною гри є половина баскетбольного поля. Це дає змогу залучити більше команд та популяризує вид спорту, вважає Дмитро Швагринський, який уже 12 років грає в баскетбол на професійному рівні. І за цей час здобув звання майстра спорту, став чемпіоном України та володарем Кубку України. Цей турнір полягає просто в популяризації баскетболу, перш за все. А по-друге, ми показуємо, збираємо всю молодь, тому що тут переважно зібрана вся молодь. І щоб вони не сиділи вдома, не займалися поганими справами і щоб вели активний спосіб життя. Ми залучаємо всіх до спорту, тут всі бажаючі грають, від малого до великого, обмежень ніяких немає. І просто розвиваємо, просто стимулюємо нашу молодь і, скажімо так, дивимося якийсь фундамент для професійної команди Волині. Аби турнірні змагання були цікавими, динамічними та рівносильними за якісним складом, професійні гравці вищої ліги «Старий Луцький університет» розділилися по різних командах. Згідно жеребкування, спочатку на майданчик вийшли дорослі спортсмени. М'ячем почергово володіли гравці обох команд, демонструючи хороший рівень підготовки. Проте більшу кількість голів вдалося забити команді «Кос» і «Волт», які перемогли з рахунком 8-5. А тим часом на другій частині ігрового майданчика велась боротьба за першість серед юнацьких команд. Хлопці Ігор та Богдан – одні з наймолодших на турнірі. Проте уже кілька років тренуються у спортивних гуртках і мають певні навички. А змагання з старшими спортсменами вважають хорошим досвідом для себе. Цікаво мене баскетболом брат мій, йому вже 12 років. І мене цікаво, я перший раз пішов на тренування і мені сподобалось. І я вирішив записатися сам на тренування. На тренуваннях наш тренер допомагає нам закидати правильною технікою м'яча в кольцо. Ну, сьогодні ми будемо в групі до 18 років. То ну, там теж тяжко, але не так, як з дорослими. Які у вас сьогодні суперники будуть? Ну, від 13 до 18 років. Ну, вони хороші суперники і нам буде тяжко. У нас, звісно, малі шанси, але ми будемо боротися. Спортсмени мали змогу проявити себе в повній мірі, адже гра 3-3 є більш швидкісною і динамічною та передбачає максимальну віддачу кожного. Крім того, хороше тренування отримали і професійні гравці команди «Старий Луцький університет», які вже засумували за іграми під час карантину і не мали можливості добре потренуватися. А це є великим мінусом у професійному спорті, вважає учасник чемпіонатів Європи та світу Максим Дейна. В баскетболі 3-3 є певні обмеження в часі на атаку, 12 секунд і обмеження в часі. Також сама швидкість рішення прийняття, ну, це більш динамічніша гра, чим звичайна 5-5. У фінальному поєдинку з рахунком 21-7 перемогу виборола команда «Опасні єноти». А учасник команди Володимир Шевчук став найкориснішим гравцем турніру. В планах міської федерації баскетболу проведення таких змагань кожних вихідних, аби більше молоді залучати до активного та здорового способу життя. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Журналісти «Аверсу» продовжують стежити за головними подіями Луцька та області, аби ви знали більше. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції 050-378-7206. У студії працювала Ірина Кудря. Бережіть себе і до зустрічі в наступних ефірах.